Екіпаж затриманого в Ізмаїлі танкера повертається в Російську Федерацію. Цю інформацію нашим кореспондентам підтвердили в Генеральному консульстві Росії. Раніше інформагентство ТАСС повідомляло, на борту було приблизно 12 росіян. Служба безпеки затримала танкер під прапором Росії у порту Ізмаїла. Про це нашим кореспондентам в день розповіла речниця СБУ Олена Гітлянська. Причина, за даними СБУ, він блокував українські військові кораблі у Керченській протоці в листопаді минулого року. Тоді, нагадаю, в полон потрапили 24 українські моряки. На кораблі провели обшук, вилучили документи та записи радіоперемовин, членів танкера допитали. Наразі готується клопотання до суду про арешт танкера.